О 10:30 під кабінетом, де приймають документи на картки тернополянина, 25 людей. Працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи у людей і видають картки. Вчора вже була досить великий наплив людей і, відповідно, вже сьогодні. Ну, в кількостях я не можу вам так точно сказати, ну, 200 людей, 250, ну, тобто десь отак от. За вчорашній день і, відповідно, вже сьогодні, ну, ви бачите, які черги. Десь вже 50 є від 8-ї годинки. Тому що вигідніше їхати, менша оплата за проїзд виходить. Великі черги. Вчора довго чекали і мене не пропустили навіть взяти бланк, щоб оплатити. Довго не чекала, бо не пустили і пішла додому, бо не пустили, та й все. Через півтори години людей у черзі стало більше. Зараз ми знаходимося у Тернополі на вулиці Чорновола 1, біля кабінету, де приймають документи і видають картки тернополянина. Зараз 12-та година дня. У черзі ми нарахували близько 40 людей. Годин 15. Це дуже важко для старих людей тут стояти так. Не знаю, надовго. Дуже довго. Після лікарні, вийшли з лікарні, от тут стільки треба сидіти після інсультного, ви собі представляєте. Люди, які не помістилися в приймальні, чекають на коридорі. Я тільки що прийшов і з банку з чеком і побачив цю чергу і такий, що робити? Треба шукати знайомих, що ті, що там є, і якось пробиратись туди, бо це нереально. Я звернулася в ЖЕК, щоб подати картку на картку, а там сказали, що вже це не приймають, їхати на Чорноволе. Тому тут ми приїхали, багато людей. Зручніше було, коли люди собі могли там по своїх, де живуть, здати, і комфортніше принаймні. Ну, не кожен може так і приїхати і чекати півдня. Люди, які подали документи на картку тернополянина, зможуть її забрати за 25 календарних днів, повідомив директор товариства «Системний зв'язок» Віталій Васильків. По вчорашніх це приблизно втричі більше, ніж, як правило, в такий період, скажімо. Приблизно за вчора і за сьогодні до 10-ї години 10 тисяч людей вже зареєструвалося. Коли вводився диференційований тариф, в принципі, також був наплив подібний, тому ну, ми справлялися в межах 3 тижнів, 25 там, днів календарних на виготовлення карти. Попит на карти ну, настільки великий, що, на персоніфіковані також, що, скажімо, пункти деякі розкупляють, ми не встигаємо завозити. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.